Так, господа, так нет, давайте так. Да. Так, все. Это можно взять, да? Коробка. Вынимается, да. Как камера. Или... Путіну нас з вами ніколи не перемогти, тому що він воює не з армією, він воює з цілою нацією. За декілька останніх днів ми разом з нашою командою з розумної політики приїхали по півдню нашої країни, були в двох бригадах, були в декількох медичних закладах, закладі, де проходять реабілітацію наші з вами хлопці, дівчата. І також були в волонтерському центрі. Військові стоять і якісно, спокійно, впевнено роблять свою роботу. Медики рятують життя, повертають хлопців і дівчат до строю і допомагають цивільному населенню. Ну, а волонтери, як завжди, є другим ешелоном нашої армії, які допомагають як цивільним, так і військовим. Тому, що б не трапилось, перемога буде точно за нами. Слава Україні!